на Вінниччині жмеринські рятувальники провели навчання на хімічно небезпечному об'єкті. За легендою, на одному з найбільших хімпідприємств сталася аварійна ситуація – витік аміаку. Наслідки аварії вчилися ліквідовувати бійці ДСНС спільно з місцевими органами влади, медичними підрозділами та поліцією. Детальніше в сюжеті. Звуки сирени чути за кілька кілометрів. Диспетчер хімічного підприємства дає сигнал. На об'єкті сталася аварійна ситуація. За легендою, на одному із найбільших хіміко-небезпечних підприємств на Вінниччині стався витік аміаку. На ліквідацію аварії мчать рятувальники, поліція та медичні працівники. Жаке-2, я дозор. ДСНС залучає 3 одиниці спецтехніки та 15 чоловік особового складу. Рятувальники швидко розгортають та встановлюють необхідну техніку на водожерело. Визначають межі зони забруднення, встановлюють водяну завісу та осаджують токсичну аміачну хмару. Під час розвідки служба ДСНС виявила постраждалого. Вони евакуювали чоловіка з хімічної зони забруднення, усунули хімічні речовини з тіла та передали його бригаді медичної служби, які у свою чергу надали допомогу ураженому парами аміаку працівнику. Ліквідація наслідків витоків аміаку відбулася у межах навчання рятувальників Вінниччини. Наслідки аварії вчилися ліквідовувати бійці ДСНС спільно з місцевими органами влади, медичними підрозділами та поліцією. Були організовані головним управлінням та проведені тренування на одному з найбільших хімічно небезпечних об'єктів у Вінницькій області. Небезпечна хімічна речовина, яка використовується на даному об'єкті, це аміак. За легендою, під час перекачування з автотранспорту в іншу ємність аміаку сталася його розгерметизація та витік аміаку. Згідно планів ліквідації аварії, на територію прибули підрозділи, рятувальні підрозділи, швидка медична допомога, поліція, всі служби, які мають залучатися, всі прибули вчасно. Відпрацювали поставлені задачі. Як повідомили у ДСНС, тренування між підрозділами пройшли успішно. Для досягнення головної мети – це локалізація наслідків надзвичайної ситуації, забезпечення життя та здоров'я мешканців міста, щоб в подальшому ми могли своєчасно реагувати на такі надзвичайні ситуації. Вважаємо, що це дуже такий захід, який потрібен проводити. Дай Бог, щоб на нашій території громади цих випадків не було, а в той же час тренуватися ми повинні. Надзвичайники ж наголошують, від взаємодії між підрозділами та їх спільної готовності до реагування на можливі надзвичайні ситуації залежить збереження життя та здоров'я громадян. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».